Вітаю вас. Новини 27 вересня у викладі журналістів ТТБ. Сьогодні у випуску про таке. Відбулось засідання колегії обласної державної адміністрації. В Україні триває тиждень серця. Дедалі частіше молоді люди скаржаться на проблеми із серцем, констатують медики. Фотоапарат із дерева і паперу власними руками зробив тернополянин Павло Накрийко. Нью-Йорку тривали дискусії у рамках 67-ї Генеральної асамблеї ООН. Світові лідери розмовляли про складну ситуацію у Сирії та обговорювали економічну кризу в Європі. Одним з найобговорюваніших питань стала тема майбутніх парламентських виборів в Україні. Влада докладає всіх зусиль для забезпечення дотримання чинного виборчого законодавства. Таким був меседж президента України під час спілкування з представниками засобів масової інформації у Нью-Йорку. Віктор Янукович водночас зауважив, ще до початку виборчої кампанії в Україні лунали упереджені оцінки щодо неї. Утім, глава держави переконаний, спостерігачам це не завадить сформувати власну об'єктивну оцінку. Багато чого буде залежати від самих учасників виборів. Це людський фактор. Але що стосується влади, влада більш ніж хто зацікавлений в тому, щоб вибори були оцінені як чесні, прозорі і демократичні. Це головне. Прокоментував Віктор Янукович і резонансний законопроект про наклеп. Президент наголосив, завдання влади – забезпечувати нормальні умови для роботи ЗМІ. І ухвалювати подібні закони не можна поспіхом. Необхідно, щоб документ пройшов оцінку європейських експертів. І цей закон, якщо його треба було б і готувати, то обов'язково за допомогою європейських експертів. І коли мені задавали це питання, ну, в моєму близькому оточенні, я однозначно сказав, що у нас іншого шляху немає. Якщо ми хочемо, якщо ми говоримо, що ми створюємо для журналістів, для ЗМІ всі умови, а робимо навпаки, цього ніхто не зрозуміє. Коментуючи резолюцію Сенату Сполучених Штатів Америки щодо України, президент зазначив, що до неї, як до будь-якої оцінки, треба ставитися серйозно. Водночас Віктор Янукович зауважив, оцінки стосовно України з боку Державного департаменту США та Білого Дому відрізняються від резолюції Сенату. Безумовно, нам треба відноситись до всіх подібного роду резолюцій серйозно. Але ми також знаємо оцінки і Державного департаменту, і Білого Дому. Вони трошки різняться. І сьогодні я відверто скажу, що ми розраховуємо на те, що після виборів ми до цього будемо відноситись дуже принципово. Я маю на увазі щодо виконання закону про вибори. Віктор Янукович провів низку зустрічей, зокрема, з керівництвом компанії «Шеврон» та «Ексон», які виграли конкурс на видобування вуглеводів на Львівщині та Івано-Франківщині. Тендер серед іноземних компаній, які провели в Україні, вони назвали прозорим та професійним. Інвестиції в Олеське і Юзівське родовища сланцевого газу в Україні за 30 років можуть скласти 50-70 мільярдів доларів. Наша компанія задоволена своєю участю у конкурсах на видобуток газу на території України. Ми сподіваємося, після завершення усіх процесів щодо нашої участі в розробці родовищ в Україні, ми матимемо великі перспективи співпраці у нафтогазовій промисловості у майбутньому. В Україну приїдуть прем'єр та голова МЗС Фінляндії. Зокрема, 25 жовтня відбудеться засідання міжурядової українсько-фінської робочої групи. Про це йшлося на зустрічі Віктора Януковича із фінським колегою Саулі Нійністю. Розмовляли про посилення взаємодії в економіці і торгівлі між Києвом та Гельсінкі. Порушили і тему парламентських виборів. Віктор Янукович сподівається на приїзд фінських спостерігачів та їхню неупередженість. Ін
інформація для учасників виборчого процесу. Матеріали політичної агітації на каналі ТТБ транслюються лише в аналоговому мовленні. У цифровому форматі ТТБ не надає жодної реклами, в тому числі політичної. Сьогодні відбулося засідання колегії обласної державної адміністрації. Детальніше у сюжеті Людмили Путькалець. На засіданні колегії облдержадміністрації розглядали питання підготовки до опалювального сезону. Також йшлося про формування ринку зерна упродовж 2012-2013 років. На Тернопільщині зібрали зернові та зернобобові культури. Намолотили до 2 мільйонів зерна. Ще очікують зібрати 600 тисяч тонн кукурудзи та 15 тисяч тонн гречки. Досвід кращих господарств говорить про те, що 44 центнери, які було торік по обруці середня урожайність, це половина того, що ми можемо вже реально давати. Ми спокійно можемо виходити на 80-90 центнерів з гектара. Якщо давати повну програму, технологічно все забезпечувати. Так що у нас є великі можливості, великі резерви і знову ж таки вихід на зовнішні ринки. І комбікормами, і муку борошном, і крупами, і так далі. Тому в цьому плані потрібно працювати. Я чекаю ініціативи від вас, шановні голови районних державних адміністрацій, з цього питання. Відповідно до рішення Всесвітньої ліги серця, щорічну останню неділю вересня відзначають Міжнародний день серця. Серцево-судинні захворювання – найпоширеніша причина смертності в Україні і світі. Проте в українському суспільстві обізнаність щодо факторів ризику дуже низька. 650 тисяч – така офіційна цифра хворих на серцево-судинні недуги в області. Постійно підвищений артеріальний тиск – перший крок до більш серйозних порушень у роботі серця. Гіпертонічна хвороба сама не ходить. В більшості випадків, особливо у людей похилого віку, гіпертонічна хвороба поєднується з ішемічною хворобою серця, яка й приводить до стенокардії, серцевої недостатності, порушень ритму і на вершині всього того стоїть інфаркт міокарда. Це гострий стан, який потребує невідкладної допомоги в умовах реанімаційних відділень. Щороку на Тернопільщині реєструють 1200 випадків інфарктів міокарда. Інфаркт або відмирання серцевого м'яза – недуга, яку при вчасному медикаментозному втручанні можна вилікувати. Найпростіший спосіб профілактики – хоча б раз на рік вимірювати артеріальний тиск. При перших симптомах – головокружінні, слабкості, прискореному серцебитті – одразу ж звертатися до лікаря. Якщо виявили вчасно підвищений тиск і правильно її лікуємо, то люди такі живуть так само, як люди, які не мають підвищеного тиску. А нелікований гіпертонік, згідно статистики, живе на 12 років менше. Багато чи мало? Ну, людям самим вирішувати. Шкідливі звички, зокрема куріння, малорухливий спосіб життя, а також спадковість – основні причини розвитку серцево-судинних хвороб. А ще неправильне харчування, зокрема їжа, перенасичена жирами тваринного походження і смаженими стравами. Останніми роками вік таких хворих помолодшав. Частіше поступають мужчини працездатного віку і жінки старше 55 років. Мужчини – основний фактор ризику – це куріння, стрес і надмірні фізичні перевантаження на фоні цих таких їхніх неправильної поведінки, як я казав вже, насамперед куріння. І жінки після 55 років із гіпертонічною хворобою серця. У палаті інтенсивної терапії надають невідкладну медичну допомогу у найскладніших випадках. Тут лікують хворих зі всієї області, а дані про їх стан через комп'ютер передаються навіть із сільських амбулаторій. Кардіологічне відділення обласної університетської лікарні забезпечене усім необхідним обладнанням для діагностики та лікування серцево-судинних захворювань. Диспансерне відділення має свій дефібрилятор, яким ми користуємося, і тут поряд блок реанімації інтенсивної терапії, так що ми в тому плані, що ми забезпечені таким самим звичайним обладнанням, проводиться холтерівське моніторування артеріального тиску, холтерівське моніторування ЕКГ,
Ну, єдина ехокардіоскопія, велоргометрія, так, це от такі здатні звичайниці, і в нас на високому рівні лабораторне обстеження. Ви знаєте, користуємося цим для визначення ліпідограми, що є дуже важливо для ішемічної хвороби серця. Загалом на стаціонарі кардіології сьогодні перебувають 74 хворих. На прийомі у Валерія Павлова щодня близько 40 пацієнтів. Лікар констатує, кількість хворих, які скаржаться на проблеми із серцем, щороку зростає. 24 жовтня в учнів загальноосвітніх шкіл мали б розпочатися осінні канікули. Проте Міносвіти внесло зміни до раніше затвердженого графіку і рекомендує освітнім закладам розпочати їх на день пізніше. Причиною цього є парламентські вибори, оскільки більшість виборчих дільниць зазвичай розташовані у школах. Триватимуть осінні канікули у школярів до 1 листопада, повідомляє Управління освіти і науки обласної державної адміністрації. Сьогодні у Монастириськах відкрили реконструйоване приміщення пожежної частини. Також місцеві рятувальники отримали новий пожежний автомобіль. Професія рятувальника – одна із найнебезпечніших. Руслан Сагаш рятує життя людей уже не перший рік. Чоловік розповідає, щоразу, коли приходить додому, рідні радіють, що він живий і здоровий. Проте не жаліє, що обрав цей фах. Каже, праця рятувальника – робота для мужніх чоловіків. Були 2008-2010 потопи, як ми заходили в воду по пояс, могли навіть, ми йдемо по воді, ми не знаємо, чи там є яма, чи нема. Чи ти пливалися, чи ти витягуєш людину, ти несеш людину на руках, а сам не знаєш, по чому ти йдеш. Ти під водою не бачиш нічого, ти пливеш на човні, ми попливали на човні, а під човном в машину. Ми могли роздати човен, течія могла забрати і нас, і потерпіли. Ніхто не чекав реконструкції пожежної частини так, як і її працівники. Нині там 30 фахівців. Власноруч приміщення добудовували, фарбували, доводили до ладу. У 2007-му у будівлі протікав дах, валили стіни, тож була нагальна потреба її відновити. Почали звозити цеглу, дерево для міжповерхових балок. У 2008 році, коли застав потоп, ми не змогли перекрити будівлю. Тому люди до січня місяця жили в умовах, тобто під відкритим небом. Було закриті, верх був закритий плівкою, протікало, стеля падала людям на голову. Нині у реконструйованому приміщенні є душова кімната, кухня, караульне приміщення для нічних чергувань, поліпшено умови для диспетчера. Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Головач вручив начальнику пожежно-рятувальної частини ключі від нового пожежного автомобіля. Представники влади привітали працівників з подією і побажали, щоб надзвичайних ситуацій траплялося якнайменше. Я вітаю всіх з особливою подією на Монастирищині – це відкриттям реконструйованого пожежного депо. Передаю вітання від голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Хоптяна. Схиляю голову перед офіцерським, рядовим, начальницьким складом територіального управління МНС, які працюють професійно при всіх надзвичайних ситуаціях. Зичу вам, щоб ніколи не було навіть загрози виникнення надзвичайної ситуації. Хочеться вам побажати, щоб та служба, яку ви несете, безумовно, щоб було мінімально тих випадків, щоб максимально ви себе кваліфіковано, грамотно показували в всіх ситуаціях і берегли саме головне – це державне багатство, людське здоров'я і своє здоров'я. Поверталися живими і цілими. Ми би хотіли поздоровити вас з відкриттям цієї пожежної частини. І ці машини, які тут стоять, щоб вони тут стояли і не виїжджали ніколи на любі пожари, щоб в нас їх просто не було. Тобто це моє таке побажання вам. Удачі, здоров'я, всього самого кращого. Пожежних частин, які потребують відновлення, в області ще немало. Ще є необхідність такі реконструкції зробити в Підгайці, в Шумську. І ми будуємо, вже побудована коробка, пожежне депо в Козові. Тож спільними зусиллями, наголошує Євген Лукавий, усе вдасться. Моя любов – Україна і математика. Таким було кредо видатного ученого Михайла Пилиповича Кравчука. Минає 120 років з дня його народження. Виходцеві селянської сім'ї з Волині доктору фізико-математичних наук Михайлові Кравчуку судилося стати вчителем конструктора космічних кораблів Сергія Корольова, конструктора авіаційних двигунів Архипа Люльки, академіка Володимира Челомея.
Михайло Кравчук – найвизначніший математик ХХ століття. Його наукові праці використані у США, Японії та інших країнах при моделюванні кібернетичної техніки, створенні першого у світі комп'ютера. Славної трагічної долі зажив Михайло Пилипович Кравчук. Був неблагодійним за царизму, став ворожим більшовикам. Після арешту і вироку у 1938 році згорів у колимських таборах. Фотоапарат із дерева і паперу власними руками зробив тернополянин Павло Накрийко. Тепер своїм творінням фотографує рідних і друзів. Випробували техніку і наші кореспонденти. Не потрібні дошки, старе крісло, папір, металеві деталі. Усе це Павло знайшов у гаражі. Трохи винахідливості і у квартирі фотографа з'явився власноруч створений фотоапарат. Я зацікавився фотографуванням на скло по технології амбро-ТП, називають її, це макроколоїдний процес. От. Ну і, власне, він вимагає наявності такої камери. Але щоб знати, чи воно мені взагалі подобається, чи я хочу цим займатися, вирішив піти дешевшим шляхом, зробити таку камеру своїми руками. Фотоапарат обійшовся фотографу у 150 гривень. Придбав лише стару лінзу і касети. Не поспішаючи, Павло працював над створенням апарату близько 6 місяців. Я знав, як формується зображення, звідки воно береться і куди воно кладеться. От. І все фактично. Я дивився, в принципі, мені було достатньо подивитися на фотоапарат ФКД, прочитати принцип його дії, і вже виходячи з цієї інформації, я вже майстрував свого фотоапарату. Власне творіння Павло назвав Буратіном. Пригадує, коли почав над ним працювати, друзі з посмішкою ставилися до ідеї. Тепер приходять фотографуватися. Фото у стилі ретро фотомитець проявляє у ванній. Негативи пересканує та інвертує у позитив на комп'ютері. І хоча процес трохи довший, ніж при фотографуванні сучасною технікою, у своєму фотоапараті митець бачить багато переваг. На цей фотоапарат, по-перше, можна знімати старими лінзами, які дають певний... боке там таке трошки пом'якше. М'який дуже малюнок, і використання різних лінз такого, вони зараз досить дешеві. Є ще технічні нюанси в тому плані, що я можу змінювати площину фокусування, чого не зроблю в звичайних фотоапаратах. Тут, крутячи об'єктивну дошку, там вверх, вниз, вліво, вправо, я можу змінити її в будь-яких площинах. Захоплення нетрадиційною фотографією тернополянин Павло Накрийко переніс і на деревину. Зараз освоює нову техніку. Перші моделі – дружина і маленький син. 27 вересня – Воздвиження чесного і животворчого Христа Господнього. Одне з найбільших 12 свят церковного календаря. Більше про звичаї і традиції цього дня у сюжеті Ірини Демчук. У цей день люди йдуть до храму зі словами «Христу Твоєму поклоняємося, Владику, і святе воскресіння Твоє славимо», і прихиляються до Христа. На Воздвиження запроваджено строгий піст. У народі це свято, що називають Здвиженням – Днем Чесного Христа або Чесних Древ. А щодо історії назви свята, то 26 вересня у Єрусалимі побудували церкву на місці, де віднайшли хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа, а 27 вересня визнано днем святкування цієї події. На Воздвиження пишно прибирають хрест, а за переказами було віднайдено 3 хрести, і патріарх Макарій мав визначити, на якому з них розіп'яли Ісуса. Коли підняли той хрест, на якому розіп'яли Христа, ожив мрець. Тому і свято дістало назву «Воздвиження чесного і животворящого Христа». У сьогоднішній день від імені Української автокефальної православної церкви, церкви Різдва Христового, котра є колискою Тернопілля, вітаю усіх тернополян з цим днем. Бажаю, щоб Господь посилав усім хрести легкі, які би були під силу знести кожному. А якщо випадає на чиюсь долю і хрест важкий, то треба пам'ятати слова Спасителя, який сказав, хто хоче йти за мною, нехай візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Амінь. Усім здоров'я, ласки Господньої, і нехай сила чесного животворчого Христа береже усіх. Амінь. Слава Ісусу Христу! В цей день за народними прикметами відлітають журавлі. Інколи вони збиваються із дороги і кружляють на одному місці. І ще вважається також цього дня закривається земля. Ключі від неї у Бога, а всегаддя поспішає сховатися до Здвиження. Тому застерігали цього дня не ходити до лісу. Під вечір на Воздвиження плазуни ховаються у землю і не з'являтимуться до Благовіщення 7 квітня.
Апеляційний суд Тернопільської області з глибоким сумом сповіщає, що 26 вересня раптово пішов з життя Микола Володимирович Коломієць, заслужений юрист України, голова апеляційного суду Тернопільської області. На 64-му році життя перестало битися серце авторитетної в області людини, досвідченого висококваліфікованого юриста і мудрого керівника. Життєвий шлях Миколи Коломійця – зразок людської гідності, добропорядності та толерантності. Народився Микола Володимирович у селі Буянки Чернігівської області. У 1976 році закінчив Харківський юридичний інститут та розпочав суддівську діяльність у Дворічанському районному суді Харківської області. З 1985 по 1988 рік був призначений головою Тернопільського міського суду, а з жовтня 2010 року приступив до виконання службових обов'язків голови апеляційного суду до Тернопільської області. Микола Володимирович був шанованою людиною та прекрасним сім'янином. Його смерть є непоправною втратою для усього колективу та його родини. Вічна пам'ять Коломійцю Миколі Володимировичу, нашому керівнику, колезі та другові, а його сім'ї – наші глибокі співчуття. Йдеться у некролозі. Похорон 28 вересня в будинку печалі о 12 годині. Це всі новини. Дякую, що дивилися, і зустрінемось завтра.